13 листопада близько 10 ранку у Мукачеві сталася дорожня транспортна пригода за участі кількох автівок. 13 листопада зранку у Мукачеві на мосту по вулиці Томаша Масарика сталася дорожня транспортна пригода, учасниками якої стали одразу 4 автомобілі. Через ДТП на дорозі утворився затор. У поліції кажуть, винуватцями аварії стали одразу кілька водіїв. Водій автомобіля Audi не дотримався безпечної швидкості та дистанції, враховуючи дорожні погодні умови, допустив наїзд на транспортний засіб, який перед тим також допустив зіткнення з автомобілем в зв'язку з тим, що не дотримався також безпечної дистанції та швидкості. Одного з пасажирів, який знаходився у автомобілі, доправили до лікарні. На даний час один з пасажирів був доставлений до Мукачівської ЦРЛ, як потерпіли. На даний час не можу повідомити, що саме з нею, але вона в Мукачівській лікарні. У поліції закликають водіїв бути обачними та обережними під час керування транспортним засобом і під час руху враховувати погіршення погодних умов, адже саме це часто призводить до аварій.